Добрий день, колеги. Сьогодні я вам розкажу, які дії необхідно буде виконати вам після того, як були замігровані дані з заробітної плати. Після того, як ваші колеги створять актуальний штатний розпис, в якому будуть присутні актуальні підрозділи та посади, вам необхідно буде розсадити своїх працівників на вакантні посади, на ті посади, де вони знаходяться згідно актуального штатного розпису. Ви будете бачити, що у вас штатні посади позначені такою позначкою, яка означає, що на цій посаді відсутній працівник. Якщо працівник знаходиться на посаді, то це буде посада без такої зеленої позначки. Необхідно вам отримати групу ролей адміністратор даних трудової книжки. Робите заявку, сподіваюсь, ви знаєте, як це робити, і надаєте одному або декільком працівникам цю групу ролей. Після того, як працівник отримав групу ролей адміністратор даних трудової книжки, на робочому столі персонал йому буде доступний реєстр призначення працівників редагування посади. Відкриваємо його і шукаємо колонку «Штатна посада». У вас спочатку у всіх працівників буде це поле порожнім. Кожною запис цього реєстру, кожного працівника потрібно посадити на свою посаду, тому що з даних бухгалтерської програми це зробити неможливо. Це доведеться робити вам вручну. Отже, обираєте посаду, яка не містить даних в колонки «Штатна посада», подвійним кліком відкриваєте її. І знаходите поле «Штатна посада». У вас може бути заповнений поле підрозділ і посада. Штатна посада зазвичай буде така, називатись така, так же само, як і посада, наприклад, головний спеціаліст. Для того, щоб посадити працівника на своє місце в штатному розписі, натискаємо цю піктограмку, шукаємо підрозділ, в якому знаходиться працівник. Це ви робите, знаючи, де знаходиться цей працівник, або по полю підрозділ, яке заповнено. Наприклад, ви знаєте, що ось ця штатна посада для цього працівника. Подвійним кліком обираєте її. І заповнюється поле підрозділ актуальним підрозділом і штатна посада. Якщо буде очищена поле посада, ви повинні його заповнити. Обираємо відповідний запис із довідника посади. Головний спеціаліст. Все в нас. Штатна посада обрана, зберігаємо та виходимо. Після цього ми можемо пересвідчитися, що працівник у нас знаходиться на штатній посаді в штатному розпису. Шукаємо працівника. Бачимо, що посада у нас вже не вакантна, на ній знаходиться працівник. Далі вже можна працювати з цим працівником, вести повністю кадровий облік. Дякую.